бачите, посилення роботи блокпоста. Нам відомо, що Республіка Білорусь є союзником Російської Федерації у агресії проти нашої країни. З повітряного простору Республіки Білорусь наносились бомбові та ракетні удари по території нашої держави. Крім цього, вздовж державного кордону Білорусі на даний час утримується до 7 батальйонних тактичних груп. Вже майже півроку тривають систематичні навчання на території Республіки Білорусь, в яких задіяні як їхні збройні сили, так і інші складові їхнього сектору безпеки. Крім цього, готується інфраструктура на території Республіки Білорусь, зокрема, залізничне сполучення, також аеродромна мережа, яка постійно готується до прийому нових підрозділів, можливо, і Збройних сил Російської Федерації. Ми тренуємося зупинити ворога на самому кордоні, якщо він піде з території Білорусі, щоб він вже не зміг просто так ввійти. Байдуже, чи це будуть білорусі, чи це будуть росіяни, ми їх зупинимо ось тут. Тобто злості є, втратили побратимів, злості є багато і є на кому її випліскувати. Тобто це їх труднощі, якщо вони подумають сюди зайти. Це фарш, який зараз там по воєнкоматам набирають. Цей фарш, треба на щось, щоб вони сідали і кудись їхали. Ну, нехай їдуть. Білоруси 100% дадуть техніку. Вони скільки провокували і наші збройні сили, і нашу владу, щоб ми відповідь дали по ним. З Зябравки постійно ракети запускалися на території України по мирних об'єктах. Ми не відповідали. Ну, зараз мені здається, що техніка була надана батькам і можуть знову. А як ви думаєте, білоруси будуть надані батькам? Добровольці 100% і найманці 100%. Як вам взагалі Львів від росіян? Ну, лучше б я вдома сидів і пив би кофе. Краще, ніж... Наша українська реакція – йти вперед і звільняти всю нашу землю до самого Криму. Ну, для нас нічого цей референдум не міняє. Ми будемо звільняти свої території.